Похмурий тиждень на Закарпатті. Синоптики прогнозують помірну хмарність із проясненнями, часом із опадами. На низовині подекуди дощі, в горах сильні, сніг та мокрий сніг. Вночі та вранці можливі тумани, на окремих ділянках гірських доріг ожеледиться. До п'ятниці утримуватиметься прохолодна погода, потепління варто очікувати із суботи. А із 22 лютого впродовж 4 днів буде вітряно із поривами 7-12, в горах до 15-20 метрів за секунду. Цього тижня погоду буде формувати циклон, що знаходиться над Північною Атлантикою. Він досить глибокий. Вже з 24 лютого інтенсивність опадів буде збільшуватися. Температурний режим практично не буде мінятись до 23 лютого. Вночі від 2 морозу до 3 градусів тепла, в день 5-10 тепла, а вже з 23-го потеплішає. Буде в день температури сягати від 10 до 14, навіть до 15 тепла, а на низовині, можливо, подекуди й до 16 тепла.